Церковний скандал у Баєві. Жителі села, які 8 травня прийняли рішення перейти до ПЦУ, не пустив на недільне богослужіння отець Василь, який громаду не підтримав і лишився у ЕПЦ Московського патріархату. На підкріплення батюшка взяв собі кількох кремезних чоловіків та, так би мовити, селян-однодумців, які були теж проти переходу до ПЦУ. Колотнеча трапилась у неділю 15 травня, коли релігійна громада Баєва прийшла до церкви з священником ПЦУ на службу. Відео з місця події телеканалу «Конкурент ТІВІ» надіслали місцеві жителі. Вони і розповіли, що раніше шанований у громаді отець Василь нині зустрічає своїх колишніх прихожан не молитвою, а ледве не прокльонами. Як розповідають місцеві, з самого ранку люди зійшлися, щоб охороняти церкву, бо підозрювали, що місцевий батюшка не прислухається до більшості громади. Так і сталося. Він якось з городами через могилки вийшов на церковне подвір'я з своїм сином Миколою, і там ще 20 прихожан біля нього були. Вони правили, не заходячи в церкву, правильно на церковному подвір'ї. Далі ж, як розповідають місцеві жителі, ситуація розгорталася так. Коли приїхав священик з ПЦУ, отець Василь зі своїми прихильниками вийшли і почали блокувати вхід для жителів громади. Мовляв, допоки немає офіційного документу та рішення, затвердженого десь вище, так би мовити, свій храм у підпорядкування ПЦУ не віддасть. Хто розробив бучу і рвіну? Хто? Я питаю, хто? Місцеві жителі обурені, що у період, коли в країні триває жорстока війна з Московією, на Волині люди не можуть позбутись московської церкви. Душа, знаєте, що таке робиться в Україні, а тут своїх московських попів не можуть від кормушки відірвати. В результаті помолитись нарешті українською мовою цього дня так і не вдалось. Після довготривалих сутичок та штовханини церкву опечатали. І вона буде закрита, аж доки релігійна громада не підготує повний пакет офіційних документів, затверджених Волинською єпархією ПЦУ.